Шевченківський суд Києва продовжив ще на 6 місяців термін досудового розслідування справи щодо замаху на російського журналіста Аркадія Бабченка. Відповідне рішення ухвалив суддя Євген Сидоров. Суд розглядав клопотання слідчих Служби безпеки та головної військової прокуратури у закритому режимі через позицію прокурора Романа Циба, який наполягав на необхідності зберігати таємницю слідства та на захисті фігурантів справи.